Сьогодні, 5 серпня, близько 2 години ночі, між селами Мирне та Рокитне колишнього Костопільського району внаслідок ДТП загинув водій позашляховика БМВ. У поліції кажуть, 32-річний чоловік не вибрав безпечної швидкості руху та злетів у кювет. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. У 42-річного пасажира медики діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс мозку. Втім, після надання допомоги його відпустили додому. Між селами Рокитне та Мирне колишнього Костопільського району 32-річний водій автомобіля BMW X5, житель обласного центру, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, злетів у кювет, де врізався в дерево та перекинувся. Від отриманих травм керманич позашляховика загинув на місці події. У його 42-річного пасажира медики діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс мозку. Після надання медичної допомоги його відпустили додому. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.